мені здається, що кожен має право на помилку. І якщо людина хоче змінити щось, вона змінить. А якщо ні, то ми це побачимо. Свято започаткував Роберт Плат з Каліфорнії. Він закликав всіх людей пробудити в собі могутню силу прощення, здатну зцілити душу, яка страждає від образи, ненависті, зради та інших руйнівних почуттів. У мене є батьки, з якими різняться політичні погляди, але я вважаю, що рідні то люди, з якими все одно треба якось контактувати, як би воно не було. Бо так легше жити потім. Якщо жити з обідою, скажімо так, потім самому не легше. Для тих, хто бажає носити в своїй душі світло та мир, має стати доброю традицією не тільки першу неділю серпня, але кожен день починати та закінчувати прощенням себе та інших людей. З хлопцем якось не дуже вийшло, і я пообіцяла змінитися, і він мене пробачив. Але тільки одним немає пробачення – рашистам. Після початку повномасштабної війни в кожного українця з'явилися злість та ненависть до цих нелюдів. Кременчужани вважають, що пробачення для цих потвор… О, ні, ніколи. Тут навіть визворять. Якщо ми з родичами перестали спілкуватись, і то просто ні, ніколи. Ні, ніколи. Давайте Маріуполь бомбанем, давайте всіх бомбанем, давайте всіх розстріляємо. Я не пробачу такого. Те, що вони скоїли… Точно ні. Пробачити це буде дуже складно. Сложно зараз пробачити. Це зараз важко сказати. Головне нам не бути такими, як вони. Ми не повинні бути такими. Навіть звірі поступають не так. Вони так не поступають, вони раді. Звірі, навіть звірі, вони так не поступають. Так, людина має право на другий шанс, але давати його потрібно з розумом. І не кожному. Слава Україні! Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.